На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шедловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Що болить в транспортній галузі України? Саме найбільше запитання – наші нелегальні перевізники. Проблеми тих, хто возить людей та шляхи їх вирішення, до Рівного приїхав обговорити голова Всеукраїнської асоціації автомобільних перевезень, народний депутат, радник прем'єр-міністра Ігор Шкіря. Пам'ять про повстанців. У Рівному видали перші марки з зображенням командирів УПА. Ми хотіли нагадати візуально, хто очолював цю українську повстанчу армію. Видання приурочили до 70-річчя створення повстанського формування. У похід на Берестечко вирушили рівненські козаки. 25 нащадків славного роду, озами та верхи поїхали вшановувати героїв, котрі 361 рік тому полягли у Берестецькій битві. З собою все. Речі, плащі від дождю, палатки, матраси – все, що необхідно в дорозі нам. Конкурс для держслужбовців. Письмова та усна перевірка знань. Стартував обласний етап всеукраїнського конкурсу «Кращий держслужбовець». Не сиділа ночами за браком часу. Всеукраїнська асоціація весільних фотографів презентувала у Рівному виставку світлин. Відвідувачі кажуть, у кожного митця свій стиль. Не головне, де фотографуватися. Це весілля, це подія для двох люблячих людей. Це їхні емоції, це їхні почуття. Вислухати проблеми рівненських перевізників та порадитися, як їх вирішувати. Саме з цим до Рівного завітав голова Всеукраїнської асоціації автомобільних перевезень, радник прем'єр-міністра Ігор Шкіря. Зокрема, на зустрічі йшлося про нелегальні перевезення, компенсацію за пільговиків, проходження конкурсних процедур та оновлення автопарку. Як все було, бачив Іван Марчук. Найбільш наболілою проблемою для транспортної галузі України є так звані нелегальні перевізники, каже голова Всеукраїнської асоціації автомобільних перевезень та радник прем'єр-міністра з питань транспорту Ігор Шкіря. Саме через них страждають ті, хто працює цілком законно. Ті, хто з вас може займається тут перевезеннями між обласними і більш на напрямку Києва, є такі серед вас? Хто займається. Да? Скажіть, зараз вам там добре працювати легальним перевізникам? Неможливо. Побороти нелегальні перевезення буде складно, прогнозує Ігор Шкіря, але цілком можливо. Вирішити це можна на законодавчому рівні, каже він. Однак цим займеться швидше всього вже парламент нового скликання. Ще одне наболіле питання – перевезення на переобладнаних мікроавтобусах. Купувати нові вітчизняні, бідкаються перевізники, невигідно як по ціні, так і по якості. Я як перевізник 7 маршрутів позбувся тендерів. Я не участвував, тому що умови були мати нову вітчизняну машину. Я зараз нелегальний, як ви кажете, а я не регулярщик, просто нелегальний. Ігор Шкіря погоджується, що конкурсні умови для перевізників надто жорсткі, тому у Всеукраїнській асоціації проситимуть уряд їх суттєво спростити. Чиновники на місцях теж мають свої пропозиції. Якщо навіть будемо розглядувати заборони переобладнаних, то його треба робити поетапно і на перших порах все-таки залишати їм, дозволяти працювати на внутрирайонних маршрутах. Тому що є села віддалені, є села, де транспортне забезпечення ми чуть не силою вас заставляємо його робити, де не відповідає дорожнє покриття або практично дорога не відповідає вимогам. Турбує перевізників і так зване пільгове питання. Підприємці бідкаються через брак коштів у бюджеті, вони не отримують належної компенсації за перевезення пільговиків. Зізнаються із автостанціями і безпосередньо із пасажирами через це виникають конфлікти. У зв'язку з літніми канікулами багатодітні сім'ї стали їздити, ну, скажімо так, десятками. Тобто дітей сім'ї. І скажімо так, каса продає по 5, по 10 пасажирів. Як можна безоплатно їх перевезти? Це питання теж до законотворців, відповідає Ігор Шкіря. Найкраще, на його думку, вихід – це адресна матеріальна допомога тим пільговикам, які користуються транспортом. Крім того, впевнений посадовець, багато пільгових посвідчень підробні. Потім буде бунт. Але так бути надалі не може. Ми це питання будемо вирішувати. Серед усього цього є один приємний момент. Рівненщина посіла перше місце в Україні по транспортному сполученню у сільській місцевості. Хоча деякі села в нас все ще відрізані від світу. Є півтора десятки невеликих населених пунктів, де відсутнє
з ними транспортне сполучення. Це пояснюється відсутністю твердого дорожнього покриття. Всі розуміють, що будівництво нової дороги, воно є на сьогоднішній день затратним, капіталоємким. Іван Марчук, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День». Як допомогти розвитку дрібного сільського господарства на Рівненщині? Відповідь на це питання спільно шукали науковці, фермери та чиновники під час 3-го обласного агрофоруму. Фахівці спочатку спілкувалися у малих групах, а потім виносили пропозиції на загал. Одним з ключових висновків, до якого дійшли учасники форуму, це те, що фермери повинні активніше долучатися до пошуку інвестицій і, зокрема, брати участь у різноманітних міжнародних проєктах, що передбачають співфінансування сільгоспвиробництва. В області працює міжнародний проєкт «Агроінвест», який пропонує підтримку фермерам у вигляді співфінансування їхніх проєктів, якими передбачено розвиток інфраструктури. Наприклад, це може бути 25% коштів фонду, а інше вони просять співфінансувати або коштами, або своїми працею, або майном. Першого разу, коли конкурс оголосили, не знайшлося від Рівненської області виробників, але є інформація, що коли був другий конкурс оголошений, який закінчився в кінці травня, то кілька фермерів подалися, що свідчить про те, що все-таки це цікаво для фермерів. Це робиться виключно для того, щоб зрозуміти, чим можна допомогти сьогодні дрібним виробникам, для того, щоб загалом вся галузь розвивалася. Допомогти не в контексті там, фінансовому чи технологічному, а в контексті інтелектуальному. Наслідки нещодавнього буревію вже третю добу продовжують ліквідовувати обласні енергетики. Повністю відновити подачу електрики в усі населені пункти фахівці АІС «Рівнеобленерго» планують до кінця цієї доби. Аби уникнути неприємностей, вони просять людей не наближатись до обірваних проводів та трансформаторних підстанцій, а ще самотужки не намагатись відновити електропостачання. В третю неділю червня медики відзначають своє професійне свято. На Рівненщині в галузі охорони здоров'я зайнято 27 тисяч працівників. Найкращих з них напередодні свята вітали керівники краю. Як все це відбувалося, бачив Володимир Струс. За 40 років у медицині Олександр Поліщук піднявся кар'єрними сходами від рядового хірурга до головного лікаря районного медзакладу. Зараз у нього в підпорядкуванні понад 5 сотень працівників. Роботи, каже, чимало, адже його Добровицький район в зоні радіаційного забруднення після аварії на ЧАЕС. Населення продовжує вживати, як ви не говорите, дикоростущі ягоди, гриби, плоди, і воно в певній мірі відкладається і на щитовидні залози людей, і діти від того хворіють. І від цього збільшується кількість анемії і ендокринічних хвороб. Минулого року в районі трапилася трагедія. Згоріла амбулаторія в селі Біле. Втім, розповідає лікар, за 2 місяці її відбудували в сусідньому Милячі. Обласні чиновники кажуть, після оприлюднення соціальних ініціатив президента розбудова амбулаторій та акушерських пунктів стала пріоритетом. А ще минулоріч завершилося будівництво лікарні в Радивилівському районі. Раніше він єдиним лишався без централізованого медичного закладу. Минулого року 8 районів області отримали сучасні нові рентгенапарати італійського виробництва. Також ми підсилили ще первинку медичним обладнанням, тобто амбулаторії ФАПи, і придбали на сучасне медичне обладнання, яке називається літотріптер урологічний. Відділення урології обласної клінічної лікарні. З нагоди професійного свята медики зібралися на урочистості в обласному музично-драматичному театрі. З головної сцени краю їх привітали керівники області. Я хочу подякувати всім лікарям за ваш важкий, не досить оцінений, але дуже відповідальний труд. Ви щодня повертаєте пацієнтам надію та віру на майбутнє. Цей день хочу вам побажати щастя, здоров'я, добра. А найкращих медиків Рівненщини нагородили грамотами та годинниками від обласної ради та облдержадміністрації. Володимир Струс, Богдан Рибинець, інформаційна програма «День». Краплина крові врятує життя. У Всесвітній день донора своєю кров'ю з нужденними поділились міліціонери. Для них такі акції не новина. На станції переливання крові правоохоронці – регулярні гості. Цього разу кров'ю поділились понад півсотні людей у погонах від рядових до начальників з усіх підрозділів УМВС Рівненщини. Кожен з них віддав майже 450 мл життєдайної рідини.
На станції таким акціям правоохоронців лише радіють, адже хворим в лікарнях постійно потрібна кров або ж її компоненти. За статистикою, найбільшу потребу у ній мають онкохворі діти. Неодноразово, вже в цьому році, це вже другий випадок, да? І в минулому році виходили також такою пропозицією для того, щоб надати цю допомогу, щоб здати кров. І, будь ласка, я думаю, що в майбутньому ми будемо теж виходити з такою пропозицією для того, щоб була така ситуація, щоб можна було допомогти і врятувати чиєсь життя. У похід на Берестечко вирушили рівненські козаки. 25 нащадків славного роду возами та верхи поїхали вшановувати героїв, котрі 361 рік тому полягли у Берестецькій битві. Подорож триватиме 4 дні. По дорозі у козаків заплановано 2 привали у Дубні та Млинові. Усе необхідне, кажуть вони, взяли з собою. Проводжала козаків на Берестечко Оксана Жужельська. 8 коней, 3 підводи та понад 2 десятка козаків Рівненської січі війська Запорізького імені Ніла Хасевича. У такому складі рівняни вирушають на Берестечко. Готувалися, кажуть, не один день і не один тиждень. Переважна більшість цих козаків була торік у першому поході. Роман у цій компанії – новачок. Він – наймолодший джура. Збирався в похід, вишиванку одягав, шаровари, пояс, чоботи. Що його чекає попереду, Роман не знає, але поряд, каже, батьківське плече. Цьому хлопчині пощастило, адже потрапити до складу тих, хто рушає на Берестечко, було непросто. Цього року люди просилися, візьміть нас, візьміть, але так як коней не так легко знайти, такі, що можуть їхати по дорозі і тим більше під сідлом ходити, то обмежена кількість, всього 25 чоловік, по-моєму, десь. Проте навіть у цій невеличкій когорті з козаками в похід йдуть берегині. Олена – одна з них. У дорогу, каже, укомплектована повністю. З собою все. Речі, плащі від дождю, палатки, матраси – все, що необхідно в дорозі нам. Я їду, щоб дивитися за коньми. От. Ну і допомагати хлопцям, звісно. От. Я думаю, що все буде гаразд. От, ми все необхідно взяли і для коней, і для людей. У цьому поході кожен має своє завдання. Хтось доглядатиме коней, хтось варитиме куліш, а цей козак відповідальний за гармату. Правила в поході дуже прості. В поході можна все, крім горілки. А можна все. Жінок з собою берете? Ні, чого, в кожному селі є такі питання. На той козаки. Цьогоріч славні нащадки запорожців вирушають у дорогу від пам'ятника свого гетьмана Богдана Хмельницького. Напутні слова, благословіння священника, козацький салют. Ува! По конях і в путь. Торік рівненські козаки на Берестечко їхали за спрощеним маршрутом Рівне, Млинів, Пляшева. Цьогоріч його дещо ускладнили, будуть заїжджати у Дубно, де планують пограти у футбол, віддаючи данину Євро-2012. Власне, до головного табору козаки дістануться лише у суботу. В неділю пройде козацька тризна, під час якої вшанують пам'ять героїв Берестецької битви. А в понеділок рівняни вирушать в дорогу додому. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День». У Рівному видали перші марки із зображенням командирів УПА Василя Івахіва, Романа Шухевича та Василя Кука. Кожен з них у свій час керував організованою боротьбою проти нацистів та НКВДистів за визволення України. Автори ідеї – члени місцевого осередку громадської організації «Меморіал». Окрім, власне, світлин, головнокомандувачів, блок вміщує ще й короткі біографічні довідки про них. Видання приурочили до 70-річчя створення повстанської армії, яке українці відзначатимуть цього року. Василь Івахів – постать, про яку мало знають, але яка відіграла важливу роль у житті підпільників. Він був організатором і першим командиром УПА на Волині. Загинув у бою з німцями і посмертно отримав звання підполковника. На двох інших марках – продовжувачі його справи. Звичайно, постаті Романа Шухевича найбільш відома для всіх українців, тому що і в пресі, і на телебаченні про це багато чого говорилося. Василь Кук теж, як людина, яка очолювала боротьбу вже на завершальному, останньому етапі. Постать реальна, постать справжня, яка дожила до незалежності України, залишила свої спогади. Володимир Борщевич – один з ініціаторів створення цього блоку. Розповідає, після пам'ятників борцям за волю та храмів Рівного – це вже третє видання марок осередку «Меморіал». Передовсім хотіли привернути увагу до ювілею
70-ліття створення Української повстанчої армії. Ми хотіли нагадати візуально, хто очолював цю Українську повстанчу армію і дати інформацію ще раз для них про них. Друге, це ми також намагаємося популяризувати ім'я нашого рідного міста. Поєднання двох кольорів марок не випадкове. Чорний і червоний – це кольори повстанського прапора. Відповідно, це має нагадати про ту символіку, яка була актуальна для Української повстанчої армії в роки війни, післявоєнної боротьби. Ось, і зрештою вдалося так естетично поєднати ці кольори. Окрім світлин, головнокомандувачів блоки містять ще й їхні короткі біографії. Видання вже викликало справжній ажіотаж серед філателістів, адже вийшло обмеженим накладом 100 примірників. Їх розповсюджують лише серед колекціонерів та зацікавлених, бо поштової цінності марки не мають. Ірина Василовська, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День». Рівненські чиновники вп'яте обирають найкращого. У стінах обласної державної адміністрації понад півсотні держслужбовців протягом 2 днів демонструватимуть свій професіоналізм. У журі – обласні посадовці та журналісти. Змогла рівень держслужбовців з районів оцінити і Людмила Усік. В адміністрацію, як на екзамен, тут розпочався обласний етап конкурсу «Кращий держслужбовець». Позмагатись за це звання приїхало понад 30 працівників управлінь та районних адміністрацій. Розумні та компетентні хвилюються, як у школі. Перед кабінетом повторюють вивчене. За дверима їх чекає серйозне журі та кількахвилинний презентаційний виступ. Звичайно, я хвилювалася через те, що це невід'ємний фактор людини. Підготовлена заздалегідь тема виступу – це одне із завдань обласного конкурсу для держслужбовців. Не сиділа ночами за браком часу. Буквально за день. Приготувалася. Пройшовши районний відбір на обласному, у них ще й перевіряють знання службової етики та етикету письмово. Готувався, але роботи багато так. Основної, то побачимо, який буде результат. Без шпаргалок та майже на зубок рівненські держслужбовці справлялись завданнями. До того ж, усні виступи та письмові тести стосувались їхньої щоденної роботи. Державні службовці, вони знають багато і ґрунтовні знання проявляють сьогодні під час проведення презентації. Крім того, нас цікавить і те, як себе ведуть державні службовці, тому що презентація їхнього публічного виступу свідчить про можливість розвинути в них задатки управлінців. У цьому році держслужбовці демонстрували свої професійні навички у 2 номінаціях – найкращий спеціаліст та найкращий керівник. Щоб вислухати усіх, у журі буде 2 дні. Результати конкурсу оголосять напередодні Дня державної служби – наприкінці червня. Людмила Усік, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День». 400 сторінок літературних, мистецьких, краєзнавчих та наукових доробків – таким побачив світ черговий номер літературно-краєзнавчого журналу «Погорина». На суд читача представлено романи, повісті, вірші, народознавчі розвідки. Зокрема, до нового числа «Погорини» увійшов прозовий твір «Партачі життя» Олени Теліги, її останній лист, а також після майже 80 років забуття повість «Отаман Хмара» Горліса Горського, написана у казематі НКВС. Ці твори представлені у рамках рубрики «Раритети». Проте основним завданням журналу є популяризація сучасних літературних доробків рівненських авторів, розповідає головний редактор журналу Євген Цимбалюк. Погорина не зраджує собі, залишається вірною собі в тому питанні, щоб підняти і літературний, і краєзнавчий пласт Рівненщини на гора, донести до людей оте слово, яке пишуть наші прекрасні письменники і науковці. Кінець церковних поневірянь. У селі Іващуки, що в Радовилівському районі, після 10 років очікування відкрили та освятили церкву. Гроші на її будівництво збирали усією громадою, допомагали і благодійники. Назвали новий храм в честь великомученика Георгія Побідоносця. Духовне свято у Іващуках далі у сюжеті. Велика подія для маленького села. В Іващуках, що у Радивилівському районі, 10 років богослужіння відбувалося у невеличкому приміщенні. Спільними зусиллями прихожан та меценатів за 4 роки в селі побудували храм. Люди своєю працею створили храм, де можуть ходити, не будуть ходити по других церквах, так як то вони ходили раніше за десятки кілометрів. Будуть мати свій храм, будуть мати куди почути Боже Слово. Настоятель Свято-Георгіївського храму отець Валерій вдячний людям, які допомогли будівництву, адже зібрати кошти було нелегко.
Люди ходили по селах, збирали. Зібрали люди більше близько 2 мільйонів грошей. То всім дякую всім. Всім Дубінському району, всім областям. Значний внесок у будівництво церкви зробив благодійний фонд «Любіть Україну». З нагоди відкриття храму голова фонду Данило Курилкевич подарував ікону. Архієпископ Рівненський і Острозький Варфоломій, який проводив освячення, подякував благодійникам за допомогу. Дякую вам, Данило Михайлович, за вашу постійну турботу. Не тільки про цей храм, ви багато робите і для наших монастирів, і для наших інших храмів. Сотні людей з сусідніх сіл та міст з'їхалися на свято освячення церкви, аби розділити радість з сусідами. Ветеран Великої Вітчизняної війни Федір Киричук, незважаючи на пропаганду атеїзму в радянські часи, крізь роки проніс віру у Бога та радіє, що потрапив на свято освячення храму. Я дуже радий, що мене привезли сюди. До церкви не збираюся ніколи. І ніколи не забуваю Бога. Ні на фронті, ні в боях, нігде я не забував Бога. Освячення церкви розчулило жителів Іващуків, а декого надихнуло на поезію. Цілого району Свято-Георгіївський храм. Ми щиро дякуємо народу усім, хто нам допомагав. Краю затишнім між полями, квітне село Іващуки. Тут храм засяяв скуполами, частинка неба на землі. Аліна Данілова, Мирослав Демчик для інформаційної програми «День». Весільна фотографія – це теж мистецтво. У цьому може переконатися кожен, хто завітає у фотогалерею «Час». Там відкрилася виставка членів Всеукраїнської асоціації весільних фотографів. Експозицію вже мали можливість переглянути жителі Києва. Нині її представили на суд рівнян. Детальніше – Алла Сищук. 9 авторів з Донецька, Києва, Дніпропетровська, Львова, Чернівців та Рівного продемонстрували своє вміння зафіксувати найцікавіші миті з життя молодят. День весілля – це не просто щаслива і відповідальна мить, це й привід пожартувати над собою. Ось ця наречена, долаючи хвилювання, біжить до свого щастя. А це весілля готів. На іншій світлині можна побачити, як молодята зустрічають свій перший подружній ранок. Фотомитці переконані, технічні засоби тут не грають ключової ролі. У весільній фотографії важлива ідея. Якщо мене запитують, де ми будемо фотографуватися, я завжди пояснюю, що не головне, де фотографуватися. Це весілля – це подія для двох люблячих людей. Це їхні емоції, це їхні почуття, які повинен передати фотограф. Організатори виставки кажуть, кожен з її авторів має власний стиль. Кожен автор має свій стиль, але різноплановість, от я бачу, що різні автори мають свій стиль, свій характер. До речі, той самий Сергій Іванов, я його пізнаю по тих роботах, які, скажімо, на попередній виставці були, там така тема на рахунок там «Аліса в стані чудес» була. Ці мені, наприклад, більш подобаються. Експозиція виставки складається як з кольорових, так і чорно-білих фотографій. Вона працюватиме до 10 липня. Алла Сищук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День». Команда Рівненської спортивної школи «Верес» стала переможцем 7-го футбольного турніру пам'яті Степана Ісабегова. У фіналі 13-річні вересівці переграли однолітків з дубинської команди «Геральдика». Третє місце у представників «Зорі». Загалом участь в турнірі брало у 6 колективів, також із Костополя та Обарова. Юні футболісти грали 2 тайми по 20 хвилин. Змагання відбувалися на основному та запасному полях стадіону «Олімп». Щодо Степана Ізабегова, пам'яті якого присвятили турнір, то він був засновником дитячо-юнацької футбольної ліги області. Причому Рівненщина стала першим в Україні регіоном, який отримав власну дитячу лігу. Готувалися досить довго, приблизно рік, тренувалися, щоб показати гідний бій своїм суперникам, щоб виграти матч, вирвати перемогу. Золоту медаль на чемпіонаті світу з гирьового спорту, що завершився у німецькому Гамбурзі, завоював дубинчанин Олексій Котвінський. Минулого року на аналогічних змаганнях в Олексія була срібна нагорода. У Гамбурзі він не лише став чемпіоном, але й встановив світовий рекорд серед студентів у поштовху довгим циклом. Крім Котвінського, на цих же змаганнях Тетяна Фурманець стала чемпіонкою серед студентів, а Олексій Прохорчук – бронзовим призером серед юніорів. І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить!